Вітаю, український Славутич. 40 днів війни. Україна тримається, Україна боронить свої кордони, свої території, дає відсіч ворогу. Найважче питання для нас сьогодні – це наші полонені. Наші хлопці Національної гвардії, наші воїни територіальної оборони. Наразі ми маємо чітку підтверджену інформацію вже безпосередньо від Міністерства реінтеграції окупованих територій, яке займається обміном військовополонених, яке веде всі реєстри, списки. Всі наші хлопці в ці списки включені. Я особисто отримав це підтвердження сьогодні, тому хочу повідомити всім рідним і близьким, що вони є зафіксовані. Ми намагаємося з'ясувати, де саме їх тримають, в якому місці вони знаходяться. Але ми маємо неприємну інформацію, яку сьогодні оголосила пані Людмила Денісова, омбудсмен з прав людини, про те, що те відношення, яке проявляють вороги до військовополонених, слів самих військовополонених, які повернулись до України, не відповідає жодним вимогам Женевської конвенції щодо утримання. Над ними знущаються, їм не завжди дають їсти, не завжди дають пити, і це нас дуже непокоїть. Ми дуже переживаємо за своїх рідних і близьких. І ми звертаємось до світових засобів масової інформації, ми звертаємось до світових лідерів натиснути на Російську Федерацію з метою якомога швидше провести обмін військовополоненими, припинити катування наших хлопців, наших військовополонених з усієї України, які є у них, забезпечити гідні умови відповідно до Женевської конвенції щодо утримання військовополонених. І ми чекаємо найближчий час обміну і повернення наших хлопців на рідну землю, на підконтрольну українську територію. Це завдання номер один на сьогоднішній день. Ми з цим активно працюємо і будемо тримати вас в курсі подій. Сьогодні скажу трошки про кошти, бо вже з'явилася інформація, нібито коштів зібрано багато, вони всі витрачені, куди витрачені не зрозуміло. Коштів справді зібрано багато. Волонтери окремо збирали кошти на пальне, на підтримку транспорту, який перевозить гуманітарну допомогу до Славутича, а ті, хто мав нагоду з'їздити по цій дорозі в Київ або ближче, до Вишгорода, міг переконатися, що ця дорога дуже непроста. І перевезення гуманітарної допомоги відбувається малими партіями, а відповідно витрати на це більші, ніж могли бути, якби це була велика машина, великий транспорт. За весь період, те, що мені повідомили, зібрано майже 560 тисяч гривень на волонтерську допомогу на пальне. З них 181 тисяча витрачена і 379, відповідно, залишається на картці. Вони є невитрачені. І якщо буде суттєвий залишок, ми всі разом з вами подумаємо, як його реалізувати, куди його витратити. Можливо, одна з ініціатив, ми перерахуємо ці кошти сім'ям загиблих наших героїв. Весь залишок, який залишиться після завершення доставки гуманітарної допомоги. Крім того, в нас є кошти на нашому Славутичському фонді «Славутич АЕС Розвиток». Нам також туди допомагають. Залишок там 460 тисяч гривень і майже 12 тисяч євро. Це кошти міста, це кошти громади, які ми також можемо направити на те, що вважаємо за потрібне. Частково вони витрачались для того, щоб доставити гуманітарну допомогу великим транспортом за кордону. Також ми купували на ці кошти частково ліки, тих, яких немає в вільному доступі або в гуманітарних контейнерах, специфічні ліки. Сьогодні ці кошти є на рахунку, і ми можемо купити за них, як приклад, обладнання для нашої лікарні. Сьогодні вони є, вони в нашому розпорядженні, і ми можемо з цим працювати далі. Я дякую всім і кожному, хто перерахував хоч одну гривню, хоч один євро, хоч 10 тисяч євро на наші рахунки. На допомогу Славутичу, допомогу волонтерам, для того, щоб вони забезпечували нас всім мінімально необхідним. Щодо самої гуманітарної допомоги. Завтра отримують ті, хто зареєстрований був 28 березня. Стандартна процедура, приходимо в свій час, отримуємо пакет гуманітарної допомоги і користуємось ним. Сподіваюся, що найближчим часом такого суттєвого попиту на гуманітарну допомогу вже не залишиться, а магазини почнуть працювати в штатному режимі, будуть підвозити товари першої необхідності, а далі полички наших магазинів будуть заповнені, як це і було до 24 лютого.
Можливо, не в такій кількості щодо асортименту, але точно з усім необхідним. Перші продукти вже з'являються в наших магазинах. Можливо, ціни й зависокі, але з кожним днем вони будуть знижуватися в зв'язку з тим, що товару буде ставати все більше і більше. Наразі ми маємо проїзну дорогу з твердим покриттям і можемо перевозити більше вантажу, ніж раніше. Так, це ще невелика магістраль і не може піти 20-тонна машина, але вже по 5 тонн можемо довести і забезпечити наших містян. Щодо інтернету. Очікуємо, що можливо завтра з'явиться інтернет-макет. Це важливо для нас з точки зору онлайн-освіти. Ми сьогодні відновили онлайн-навчання в наших закладах освіти. Онлайн-навчання продовжується в вузах України. Є запит від студентів, щоб їм надали таке місце, де є якісний інтернет. Сьогодні такого місця у нас немає, ну, окрім приватних будинків, але це вже на розсуд людей. Сподіваємося, що завтра цей інтернет з'явиться і запиту не буде. Але під питанням. Друге сподівання, що Укртелеком запустить всі свої сервери, і в нас тоді з'явиться більш-менш якісний інтернет в будівлі кіноконцертного комплексу, де ми зможемо приймати наших студентів, так званий каворкінг, і забезпечити їм можливість онлайн-навчання. Про що обов'язково проінформуємо. В нас є контакт з одним з таких студентів, який має нормальну якісну комунікацію з усіма іншими, а ті, хто не буде отримувати її, майте на увазі, що в кіноконцертному, в холі, можливо, завтра з'явиться можливість бути присутнім своїми ноутбуками, гаджетами, підключитись до Wi-Fi і отримувати знання в онлайн-режимі. Це щодо інтернету. Якщо з'явиться якісний інтернет, відновлять роботу свою і банківські установи, і ми очікуємо відновлення роботи Приватбанку, причому очікуємо відновлення роботи в повному обсязі, в тому числі з заповненням банкоматів, з видачею готівки. Така можливість наразі повинна з'явитись. Сподіваюся, що взагалі на цьому тижні ми відновимо роботу практично всіх систем, які не працювали довгий час. Системи життєзабезпечення міста працюють в штатному режимі. Наразі опалювальний сезон на цьому тижні ми не бачимо необхідності завершувати, тому що погода ще холодна. На кінець тижня прогнозується підвищення температури, тоді будемо розглядати час і день завершення опалювального сезону. На цьому тижні все залишається стабільно. Ми розпочинаємо прибирання в місті. І тут я вже звертаюся до вас, шановні словотичани. Давайте наведемо порядок в наших дворах. Спільно з керуючими компаніями, з управляючими компаніями. У вас є у кожного будинку своя управляюча компанія. Звертайтесь до них за допомогою, організовуйтесь. Ми будемо допомагати в разі необхідності транспортом для того, щоб вивезти все зайве. Ті дрова, які є у нас в дворах, є думка їх там і залишити, але впорядкувати, щоб вони виглядали більш привабливо. А всі речі, які ми набудували для приготування їжі, варто зараз прибрати хоча б підвальні приміщення для того, щоб вони були під рукою, а сьогодні навести порядок в ваших дворах. Тому звертайтесь до управляючих компаній, до керуючих компаній і працюйте з вашими уповноваженими будинку для організації цієї роботи. Ми будемо максимально в цьому допомагати. А вже за тиждень-півтора організуємо велику Славутицьку толоку в межах міста. Ми не будемо виходити цього разу за межі міста в лісову зону. Ми маємо розуміння, що там небезпечно і закликаю вас не виходити за межі міста. А якщо ви бачите незрозумілий предмет, інформувати про це. Ще раз нагадаю, всі необхідні телефони щодо інформування 0800 330 205, це наш контакт-центр. Там є співпраця із Національною поліцією, із територіальною обороною, з військовими, для того, щоб ми могли визначити, що це за предмет, і в разі необхідності викликати піротехніків для того, щоб знешкодити неприємний сюрприз. Але у піротехніків, звертаю вашу увагу, роботи сьогодні в регіонах дуже багато. Якщо ми кажемо про Київщину, то вони працюють переважно на Іванківському напрямку, Поліському напрямку, Буча, Ірпінь. Все це потребує дуже, дуже великої їх роботи. На цьому регіоні працюють чернігівські хлопці, і ми очікуємо, що найближчими днями вони з'являться і в Славутичі, для того, щоб ті місця, які викликають у нас занепокоєння, теж обстежити і в разі виявлення
небезпечних предметів, їх звідти прибрати. Інформуйте нас, будь ласка, про це. Інформуйте, якщо ви бачите людину, яка вам не знайома і мешкає поряд з вами і викликає підозру, або ви бачите регулярно таку людину в певному місці, так само 0800 330 205, контакт-центр, далі ми передамо всю цю інформацію відповідним органам. І по іншим питанням правопорядку також можете звертатися. Нагадую про те, що ми все ще шукаємо місця для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Переважно це може бути місто Чернігів. І для цього ми закликаємо славутичан поділитися своїм житлом або запропонувати житло своїх рідних, близьких, знайомих, до якого є доступ і є дозвіл на використання такого житла. Ми отримали вже декілька заявок від славутичан, і я вам дякую за вашу громадянську позицію. Для цього, знову ж таки, можна звернутися до нашого кол-центру щодо евакуації і розташування тих, хто до нас приїде, переселенців, 0800 330 545, саме цей багатоканальний номер телефону, використовуємо для того, щоб повідомити або про бажання евакуації, хоча наразі офіційної евакуації ми не маємо, маємо лише власним транспортом або волонтерським транспортом. Ті, хто хоче мати евакуацію офіційну, чекаємо, коли буде така нагода, ми вас обов'язково проінформуємо. Бо я знаю, що такі охочі теж є. Ті, хто готовий здати своє житло, передати, поділитись ним, прийняти внутрішньо переселених осіб, також про це інформуйте, ще раз про це наголошую і повторюю. Ну і гуманітарна допомога, якщо у вас виникають питання, чи ви не пам'ятаєте, якого числа ви зареєстровані для того, щоб отримати другу частину, другу хвилю гуманітарної допомоги, 0800 330 423. Також багатоканальний телефон працює, додзвонитись до нього зараз дуже легко, абсолютно не так, як було в перші дні, в першу реєстрацію. Сьогодні дівчата практично відпочивають, і ми суттєво скоротили чисельність тих, хто задіяний на цій роботі. А як з'явиться в нас інтернет, ми відновимо максимально роботу і нашого центру надання адміністративних послуг для того, щоб ви могли отримувати необхідні послуги, отримати необхідні довідки, оформлювати документи в межах тих можливостей, які в нас будуть з урахуванням доступу до загальнодержавних реєстрів і постійних хакерських атак на системи цифрової інфраструктури нашої країни. Нагадую про те, що треба зберігати спокій, про те, що треба реагувати на сирени. Війна нікуди не поділась, і ми розуміємо, що з повітря ми можемо очікувати сюрпризи в будь-який момент. Ми бачимо, що відбувається на іншій території України. Ті міста, які раніше взагалі не чіпала війна, сьогодні під бомбардуваннями, під ракетними обстрілами. Тому реагуйте на сирени і знаходьте максимально безпечні місця для того, щоб мати хоч який захист. Нагадую про необхідність тримати запаси питної води, зарядженими гаджети, ліхтарі, виконувати вимоги світломаскування, ми про нього чомусь забули останнім часом. Ви бачите, що в місті не вмикається зовнішнє освітлення, вимоги світломаскування нікуди не поділись, їх треба виконувати. І далі рухаємось, підтримуємо один одного і живемо саме в таких відносинах. Тримаємось, Славутич, тримаємось, Україна, ми обов'язково переможемо, бо ми захищаємо свою землю, бо ми боронимо свою землю, і ворог обов'язково буде знищений. Всім дякую, і все буде Україна!